У щорічних змаганнях з легкої атлетики взяли участь ветерани спорту Івано-Франківщини. Перевірити свою фізичну готовність, в черговий раз побувати у середовищі здорової конкуренції, поспілкуватись з колегами зібралось близько 20 ветеранів, досвідчених спортсменів, тренерів, викладачів та аматорів. Змагання відбулись на стадіоні Івано-Франківського технічного університету «Нафти і газу». Ці змагання проводяться вже декілька років поспіль. Це відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська з легкої атлетики серед чоловіків та жінок категорія ветерани, вікова категорія від 30 років жінки, від 35 років чоловіки. Відповідно, кожних 4-5 років є вікова категорія, і в цій категорії нагороджуються спортсмени на різних дистанціях. Ми сьогодні проводимо ці змагання за сприяння якраз кафедри фізичного виховання Івано-Франківського Національного технічного університету «Нафти і газу». Іван Кирилович Фальчак, незмінний керівник цих змагань. Хочу сказати, що сьогодні беруть участь як чоловіки, так і жінки. Змагатимуться у бігових дисциплінах, змагатимуться в метаннях, змагатимуться в видах стрибків. І в кінці відбудеться нагородження. У ветеранських змаганнях взяли участь як професійні спортсмени, так і шанувальники легкої атлетики, які систематично долучаються до подібних заходів. Здебільшого беруть участь колишні спортсмени, легкоатлети, але є дуже багато людей, які просто працюють в галузі фізичної культури, спорту, і є такі, які є просто любителі, які абсолютно ніколи не тренувались, які у міру свого розуміння проводять якісь собі індивідуальні заняття і сьогодні беруть участь в цих змаганнях. Це, зокрема, наші колеги з Калузького району, які вже поспіль 3 років приїжджають і змагаються, так би мовити, здебільшого з собою, намагаються кожного року удосконалюватись в одному з видів легкоатлетичної програми. Це така категорія, де не важливо, так би мовити, особливо результат, де важливо спілкування, де важливо взяти участь, спортсмени можуть брати участь в декількох видах легкої атлетики і таким чином побачити свою готовність, свої фізичні дані в певному віці. Якщо тренувати дітей та молодь, необхідно демонструвати любов до спорту власним прикладом, стверджують тренери, учасники змагань. Серед таких Світлана Дурундяк, багаторазова чемпіонка України серед ветеранів. Цього разу на відкритті змагань вона була єдиною жінкою. Взагалі це перше змагання, де я одна приймаю участь. У загальному є жінок 2-3, на Україні дуже багато є жінок. Чомусь в області в нас жінки рахують, що це є зле. Ну, я не знаю, я займаюся дуже багато років, працюючи вже тренером 23 роки, я постійно займаюся і себе не бачу десь відмеженою від спорту. Це є спосіб мого життя, не враховуючи те, що в мене і діти, і сім'я, і десь грядка є, але я стараюсь приділити увагу, в першу чергу, навіть може не так результатам, як стану здоров'я, як вигляду своєму, як жінці, а вже після того результат. В ході змагань на бігових доріжках до Світлани приєднались ще кілька конкуренток. Чоловіки змагались у таких видах програми – біг на різні дистанції, стрибки у висоту та довжину, метання диску та спису, штовхання ядра. Судді стежили за результатами, щоб згодом нагородити найуспішніших. У змаганнях такої категорії переможці призери нагороджуються грамотами в індивідуальних видах програми, а медалями нагороджуються згідно рейтингу 3 кращих чоловіки і 3 кращих жінки. Тому сьогодні згідно рейтингу ми побачимо, хто з наших спортсменів-ветеранів є найкращим. Наступного року організатори очікують більше учасників з Івано-Франківська та області. Першого червня на площі Міцкевича проводиться Олімпійський день бігу. 1 червня відбудеться традиційно Олімпійський день Івано-Франківську. В програмі цього заходу з 10-ї години ранку на площі Адама Міцкевича по вулиці Грушевського, то по вулиці Курбаса буде перекритий рух транспорту, де змагатимуться люди, які мають відношення до бігу, які люблять бігати. І тому, починаючи з 10-ї години, першими стартуватимуть по вулиці Курбаса люди з обмеженими фізичними можливостями, колясочники, люди з особливими потребами різних нозологій. Також на цій вулиці змагатимуться дошкільнята, діти дошкільного віку. По вулиці Грушевського та на площі Міцкевича змагатимуться діти вікових категорій 7
11 років та 12-14 років. Також змагатимуться юнаки і юніори вікової групи 15-17 років, дорослі спортсмени, а також ветерани. Вони змагатимуться по площі Міцкевича і по вулиці Грушевського. Хочу сказати, що щороку такі змагання збирають до 2000 учасників. Цей захід відбувається одночасно в Україні, в багатьох містах України. Хочу сказати, що він традиційний, має свої певні позитиви в тому, що Національний олімпійський комітет України виділяє певну атрибутику для проведення цього заходу. У нас ще будуть так само численні спонсори, які будуть приймати участь в цьому заході, свою надавати допомогу. Тому запрошуємо мешканців міста взяти участь в Олімпійському дні.